Вугледар, очевидно, ключова точка, яку зараз хочеться обговорити. Є інформація про те, що росіяни намагаються закріпитися у багатоповерхівках на околицях цього міста. Яка ситуація загалом? Скільки стоїть ще Вугледар? Мені не відомо, скільки ще може тримати оборону Вугледар. Це відомо. Це навіть не відомо і його захисникам, якщо чесно. Тому що ситуація, вона змінюється майже кожної хвилини, не години, не кожного дня, не кожної доби, а саме кожної хвилини. Дійсно, ситуація дуже важка, оскільки зараз залишаються тільки північно-західні напрямки відходу з Вугледару. І це не тільки в питаннях відходу, а ще й в питаннях забезпечення, матеріально-технічного забезпечення самого міста. Російські окупанти не тільки намагаються з південно-східної частини закріпитися в районі водоканалу, політеху, ну, в принципі, в районі водоканалу вони вже закріпилися. Також у них є по вулиці 13 десантників декілька закріплених позицій, у тому числі і в районі політеха. А вони, окрім всього іншого, і намагаються з південного напрямку закріплятися вздовж вулиці Магістральною, Шахтарською і так далі. Тобто їх основна мета – поступово, покроково просуватися і вийти в центр міста. Хоча найбільш небезпечним буде напрямок північний, якщо російським окупантам вдасться прорватися з півночі, охопити Вугледар в районі тепломереж, а також КП «Благоустрій». І це буде дійсно вже критична ситуація для самого міста. Отже, командування, воно, я впевнений, контролює загальну ситуацію і розуміє, коли саме треба відводити гарнізон. Мова йде вже про відведення, пане Олександре, чи в разі перекидання додаткових сил і резервів, зокрема Вугледар, є ще можливість втримати цю лінію? Ні, неможливо її втримати. Вугледар, він можна вважати, що його втрачено. Тут тільки питання часу, коли це відбудеться. Коли говорити про те, як тримати зараз нам оборону, росіяни також кабами зруйнували під нуль? Так, безумовно. Їх основний елемент впливу на Вугледар – це були саме кориговані авіаційні бомби. Вони навіть зараз продовжують їх використовувати по тим кварталам, в яких знаходяться Сили оборони України. І в якісь моменти на Вугледар відправлялось кабів більше, аніж на весь Покровсько-Кураховський напрямок, наприклад. Тому дійсно, Вугледар переважно він рівнявся з землею саме за рахунок використання тактичної авіації та кабів. Вугледар – це максимально важлива була точка з точки зору, ну, іміджевої, да, для росіян. Просто хочеться розуміти, як вони будуть з цим носитися. Вони, якщо їм вдасться найближчим часом захопити Вугледар, вони будуть носитися дійсно як з якоюсь епічною перемогою. Тому що у нас вже завтра 1 жовтня і незабаром через тиждень день народження Путіна. Що йому дарувати на день народження, якщо Курська область, ну, вона в принципі знаходиться частково під контролем Сил оборони України. А російський контрнаступ, не дивлячись на кількісну перевагу перед силами оборони України, не призвів до якогось феноменального результату. Тобто Курщину не було звільнено, і взагалі цей контрнаступ виглядає якось кволо. Отже, російське командування дуже швидко збагнуло, що в них є можливість у випадку з цим подарунком подарувати Путіну на день народження не якесь середньостатистичне село, яке вони можуть захопити, ну, наприклад, Водяне, а саме Вугледар, який вже третій рік як тримав оборону. І вони сконцентрували там максимальні зусилля для просування та захоплення. Говорити про якісь іміджеві втрати – ні. Тут не для України питання втрати в іміджі – ні. Тут вже питання іншого. Наскільки це повпливає на нашу оборону, чи наскільки це повпливає на логістику супротивника. А от для супротивника це саме можливість якось підвищити рівень своєї репутації, зробити все, щоб на цьому зіграти. Вони будуть намагатися на цьому грати і нав'язувати навіть чергові якісь свої умови або ретранслювати нові погрози. Хоча насправді те, як вони захоплювали Вугледар третій рік,
І ті втрати, які вони мали за цей період, ну це взагалі не якийсь репутаційний плюс. Це навпаки для повномасштабної війни такої великої армії, як російська, це тотальна ганьба. Пане Олександре, в разі, якщо будуть контролювати Вугледар росіяни, наскільки це їм спростить загалом просування і на Покровськ в тому числі? Тут вже далі питання не стільки з Покровськом. Покровська зараз, Покровське угруповання, група військ «Центр» та група військ «Південь», вони сконцентровані на формуванні південного флангу. Північно, на північ від цього флангу це Селидове. На південь це Гірник, це Ізмайлівка, це Зоряни, фактично це лівий та правий берег річки Вовча. Тобто для них головне ось це. Те, що є така версія, що захоплення Вугледару дозволить росіянам розвантажити свої ресурси для того, щоб їх переорієнтувати на Курахове, наприклад. Ну, воно виключно частково може відповідати дійсності. Чому? Тому що за Вугледаром, на північ від Вугледару, починаються лінії оборони та рубежі якраз нашої оборони, основні наші оборонні лінії. І їм знадобиться весь цей ресурс, щоб в районі Новоукраїнки та Богоявленки вже тиснути по лініям оборони, і там не найкращі взагалі умови для того, щоб прориватися і проривати саме ці фортифікаційні споруди в комплексі з рельєфно-ландшафтними особливостями. На Покровськ питання вирішується саме зараз по правому та лівому берегу річки Вовча, а також в районі Селидове. Про Селидове, я наскільки розумію, це зовсім поруч. Сьогодні Діпстейт повідомило про те, що росіяни окупували Маринівку і просунулися біля Новоградівки. Це зовсім поруч, так? Це по руху на Селидове. Так, саме Маринівка, вона довгий час заважала російським окупантам відкрити північний напрямок наступу на Селидове. Зараз, після захоплення Маринівки, цей напрямок їм відкривається, а також після того, як було захоплено село Українське, то населений пункт Українськ. Після цього вони можуть розпочати ще з південного напрямку штурмувати Селидово. До того на Селидово штурми переважно були з сходу, східного напрямку, з Михайлівки. Отже, зараз буде три напрямки: північний, східний та південний. Для них відкривається ця можливість. Пане Олександре, якщо говорити про те, чого не вистачило нам для того, щоб втримати зараз тут по цій лінії оборону, не дати ворогу просуватися, питання у поставках зброї? Не тільки. Те, що зараз не вистачає там артилерійського вогню, так, це правда. Є ось такі моменти, де не вистачає там боєприпасів для повноцінного забезпечення вогневої підтримки, інших засобів ураження. Є дефіцит техніки, безумовно, її не вистачає на підрозділи, але є інша проблематика. І ця проблематика, вона пов'язана з узгодженням дій між підрозділами. Дуже слабка комунікація на рівні командного складу бригад. От у чому проблема. І інколи один одного не попереджали про те, що вони залишають позиції, і виникали загрозливі ситуації щодо безпосередньо для суміжних, так. Тому низький рівень комунікації вплинув на ситуацію на Покровсько-Курахівському напрямку, особливо саме на Покровському напрямку. Є зразкові бригади, де між підрозділами повна комунікація, повна взаємодія. А є, ну, м'яко кажучи, ті, які потребують окремих розглядань цих ситуацій на вищому командному рівні. Нас чекає велика робота над помилками. Ця робота давно вже повинна була початися, але чомусь вона поки що не проводиться. Я особисто не знаю відповіді на це запитання. Пане Олександре, власне, Турецьк. Що відбувається там і чи будемо зараз ми говорити про нього більше? Я не думаю, що найближчим часом ми будемо більше говорити про Турецьк, тому що Вугледар, він як мінімум тиждень, протягом наступного тижня буде займати основний інформаційний простір.
А в Турецьку ситуація наступна. Російські окупаційні війська, вони протягом того часу, як вони мали можливість зайти в саме місто з напрямку Північного та Дружба, це населені пункти в межах турецької агломерації, вони просувалися вздовж вулиці Центральної. Але зараз вони вперлись в вулицю, на перехрестя вулиці Маяковського, тобто розпочинаються вже бойові дії безпосередньо одночасно, як і в міських умовах. Для них це завжди дуже складні бойові дії. Але при цьому це ще і початок промислової зони з штучними перешкодами, з промисловими об'єктами і з штучними висотами, териконами, яких велика кількість саме в Турецьку. І це ускладнює їм просування. Тому протягом жовтня в них не буде якихось феєричних захоплень в Турецьку. Це буде монотонні кожної доби в міських умовах та в промисловій зоні бойові дії, які будуть виснажувати ворога. Але, в принципі, якщо російське командування отримає наказ каталізувати бойові дії в Турецьку, то це може відбутися протягом цього місяця. Так, в них є можливість підсилити саме ці підрозділи, саме ці угруповання для каталізації бойових дій в міських умовах в Турецьку. А що вони намагаються пожвавитися на напрямку Запорізькому? Ви писали сьогодні і в себе в телеграм-каналі, і на одному із сайтів ваш блог про те, чого очікувати на Запорізькому напрямку. Да? Чи готові росіяни там якось активізуватися серйозно? Я чув декілька версій, мовляв, росіяни готуються в Запорізькій області до наступу на Запоріжжя. І саме з цим, до речі, пов'язують терори, які відбуваються щодо цивільного населення в Запоріжжі. Але це одне з іншим не пов'язано ж ніяк. Я не бачу ніяких передумов та формування відповідного ударного угруповання для того, щоб росіяни могли розпочати наступ на Запоріжжя і, в принципі, мати намір найближчим часом вийти на адміністративну межу міста Запоріжжя і розпочати бої за нього. До чого вони можуть готуватися? Це, по-перше, протягом цієї осені, як максимум до кінця цього року, вони будуть намагатися зарізати Роботинський виступ. За літо вони не впоралися з цією задачею, зараз вони будуть намагатися це зробити. Окрім всього іншого, для них може бути пріоритетним напрямок на Гуляйполе. Цілком можливо, вони можуть розпочати там наступальні дії більш інтенсивні на Гуляйпольському напрямку. І для них це вже не зовсім Запорізька область, це вже межа Запорізької області та Донецької області. Це Бремівський напрямок по мокрим ялам. Після захоплення Старомайорського та Урожайного вони перегрупувались, накопичили ресурс, відновили боєздатність і зараз можуть каталізувати наступальні дії в напрямку на Макарівку. Це по саме правому берегу річки Мокрі Яли. Харківська область, агрегатний завод. Ми говорили про те, що росіян вдалося звідти витіснити, але сьогодні от у Харків кажуть про те, що попри це вони не мають намір здаватися. І вони намагаються якось також активізуватися для того, щоб знову повернути його під свій контроль. Чи змінить це принципово зараз розстановку сил у цих міських боях у Вовчанську і, в принципі, в боях за Вовчанськ? Чому росіянам стратегічно повернути під свій контроль саме це підприємство? Тому що агрегатний завод, він був досить таким зручним майданчиком для того, щоб вийти на південне узбережжя річки Вовча, тобто форсувати річку Вовча, яка була такою перепоною для росіян. Окрім цього і іншого, саме з агрегатного заводу вони намагалися просуватися на схід Вовчанська по вулиці Металіста, по вулиці Зарічної, по вулиці Зерновій. Чому? Тому що ця частина Вовчанська, вона так і не була захоплена російськими окупантами. Тобто ось північний сектор Вовчанська, його східна частина, вона залишалася завжди під контролем Сил оборони України, а також південно-західна частина. І після того, як з агрегатного заводу було вибито російських окупантів,
вони втратили у цьому питанні ініціативу або для форсування на південне узбережжя Вовче, або для подальшого просування на схід північної частини Вовчанська. Окрім всього іншого, їм буде складніше утримувати навіть північну та північно-західну частину. Зараз вони намагаються контратакувати. Для цього використовують велику кількість механізованої компоненти, але ми готові, і ми бачимо по результатам їх контратаки на сьогодні, що майже всі основні одиниці техніки були знищені, більшість особового складу знищено. Тобто фактично вони втратили за одну таку контратаку, приблизно це рота. Роту вони втратили. Вони втратили роту особового складу і відповідну кількість техніки. Якщо вони будуть продовжувати в такому ж самому темпі, ну я скажу так, це непогана тактика по знищенню російського як особового складу, виснаження в цій категорії, а також по механізованій компоненті. Тому наші підрозділи до цього готувалися. Працював ГУР. Ну, в принципі, не тільки. Загально сили оборони України. Там різні підрозділи знаходяться станом на зараз. Пане Олександре, сьогодні ви в одному з інтерв'ю сказали, що про розширення на Курщині нашої зони контролю ми дізнаємося вже цього тижня. Я не прошу деталізувати, звісно, але загалом, коли говорити про те, що відбувається у Курській області, яка в загальному розстановка сил? Наскільки росіянам вдається той контрнаступ, який вони там запланували на чолі з Дюміним, бо Путін давав дедлайн до початку жовтня розібратися з бандитами, пряма цитата, він казав саме так, а видається, що не справились. Завтра 1 жовтня, так. Безумовно. А ситуація така, як і була тиждень тому, тобто контрнаступ їх, він не приносить якогось феноменального результату. А в свою чергу Сили оборони України продовжують наступальні дії та розширення зон по декільком локаціям, про які буде повідомлення пізніше. Загально російські окупанти зараз намагаються що зробити? Збільшити свій контингент. Вони намагаються його довести до 50 тисяч особового складу. В принципі, це також було передбачено. Я навіть сказав би так, було передбачено, що ця кількість буде в жовтні досягнута, ця межа. І в жовтні вони повинні були б, за логікою речей, розпочати етап стабілізації лінії боєзіткнення. Але вони розпочали з вересня свій контрнаступ з нестабілізованими лініями боєзіткнення. Отже, відповідно, в такому разі вони тим, що вони поквапилися з своїм контрнаступом, це було пов'язано з тим, що Путіну дійсно була потрібна якась велика перемога в Курській області до його дня народження, а її не відбулося. Саме через те, що там нічого не було до цього підготовлено. Зараз, в жовтні, коли вони збільшать свою загальну кількість, треба очікувати другої хвилі контрнаступальних дій з боку російських окупантів. Хоча питання полягає у тому, а які будуть на той момент здобутки у Сил оборони України від цього, і залежить те, наскільки ця друга хвиля буде результативнішою, аніж перша. Ну, а от якось так раптово може відбутися, що можуть відкритися ще одні напрямки? Білгородський, до прикладу. Навряд чи. Білгородський навряд чи, тому що в Білгородській області зараз знаходиться 55 тисяч особового складу білгородського угруповання. Воно готове до таких ризиків, воно в постійній бойовій готовності, воно задіяно не тільки на півночі Харківщини, але вони ще і готові до будь-яких диверсійного навіть рівня дій в прикордонні між Харківщиною, Сумською і Білгородською областю. Тому, в принципі, ні, там відкрити якийсь такий же великий плацдарм, як в Курській області, майже неможливо і нереалістично. Інститут вивчення війни пише про те, що наступного року росіяни планують збільшити витрати на свою оборону на 30 мільярдів доларів. Вони ще паралельно пишуть, що вони намагаються якось це від населення свого приховати, звісно, але це означає, що Росія буде нарощувати своє виробництво, це означає, що Росія буде продовжувати воєнний терор, чи не так?
Скоріше, вони будуть не стільки виробництво нарощувати, скільки вони будуть нарощувати потенціал контрабанди для того, щоб продовжувало працювати їх виробництво, і будуть нарощувати масштаби заохочення населення підписувати контракти з Міністерством оборони Російської Федерації, тому що зараз навіть 2-2,5 мільйони разова виплата при підписанні контракту з МО РФ, ну це таке собі, вже не усі, навіть ладні йти на підписання навіть за такі гроші. Тобто буде збільшено 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, на це потрібні відповідні фінанси. І ці фінансові витрати заздалегідь вже готуються. Як бути з системністю тих атак, які відбуваються на Росії, зокрема, що стосується арсеналів? Це я так хочу про Котлубань з вами поговорити. Що вдалося там вразити? Тому що кажуть, що є знімки, що склад з іранськими ракетами в повітря не злетів, на жаль. Ну, а хто казав, що ракети знаходилися іранські, чи російські, чи північнокорейські? Це вже не принципово. Що вони знаходились саме в той момент на складі. Тому що ми бачили відео з досить потужним вибухом. Цей вибух навряд чи могла спричинити виключно детонація бойової частини дрона «Камікадзе» вагою 30 кілограмів вибухової речовини. Це було щось більш потужніше. Що вигорило? А вигорило якраз шляхи, логістика, яка веде до самого складу. Я не виключаю, що там була відповідно відбувалося перевезення якихось елементів вибухових небезпечних, по якими було нанесено удар дронами камікадзе. Знову ж таки, повторюся, якби йшло виключно про вибух 30-кілограмової бойової частини дрона камікадзе і пожежа, ну те, що пожежа відбувалась в самому полі, так, це правда, ми це бачили. Але потужність вибуху була набагато більша, ніж потужність БЧ. Тому це було щось значно більш цікаве. А можемо допустити, пане Олександре, що росіяни, враховуючи, що вони зрозуміли пріоритетність цілей в своєму тилу для нас, що вони вже посилили і ППО над такими об'єктами, над арсеналами своїми? У будь-якому разі так, на деякими з арсеналів вони посилили ППО, але з іншого боку виникає питання, а де вони його послабили для того, щоб посилити там, тому що в них немає якоїсь зайвої зенітно-ракетного комплексу або ЗРГК, і тому, коли десь щось з'являється з питань ППО, десь воно зникає. А де воно зникає, там також ще дуже важливо знаходиться якийсь об'єкт. Тому дрон камікадзе летить туди. Спасибі величезне вам за коментарі, що долучилися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був нашим гостем. Дякую.